Тиждень мітингів. Працівники одразу двох підприємств – агрегатного заводу та компанії «Автолюкс» – протестували через невиплату зарплати. А під Дніпром проти видобутку урану мітингують мешканці більше 10 сіл. Тож 2 серпня і ми починаємо. Під Дніпром планують розпочати видобуток урану – небезпечного радіоактивного металу. Буквально за 30 кілометрів від обласного центру розташоване Сурське родовище «Око». На нього поклала приватна компанія «Атомні енергетичні системи України». Також підприємці мають намір користуватися покладами Гурського родовища, що у колишньому П'ятихатському районі. Якщо роботи розпочнуться, у зону копалень тільки Сурського видобутку потрапляють майже 20 населених пунктів. Найближчий – Миколаївка-1. Дніпровського району жителі села вийшли на мітинг, аби запобігти небезпечним копальням поруч із власними будинками. Анастасія Невірна продовжить тему. Слово «уран» у Миколаївці віднедавна звучить частіше, ніж вітання. Усе почалось, коли 3 липня отримали повідомлення від приватної компанії «Атомні енергетичні системи України», розповідає голова сільської ради Антоніна Чорна. Надійшов лист і повідомлення про початок їх, про планову діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Оцінка впливу на довкілля – обов'язкова процедура, яка має відбутись перед початком розробки уранових руд. Наступний крок – обговорення з громадою. Однак спілкування з жителями представники атомних енергетичних систем уникають, мовляв, карантин, і відбуваються листами. Пишуть, як буде добре, коли тут почнуть видобувати уран. Начебто жодної шкоди екології. Я їм сказала, ви розумієте, що ви будете нам забруднювати перше за все воду. Немає у вас у планах побудувати на всю сільську раду, на всі села, які у вас водопровід хоча б для початку? Ми сказали ні, тому що ми вважаємо, що в нас все буде хорошо. Нічого не обіцяють вони. Вони тільки обіцяють, що будуть великі відрахування і сільська рада буде багатіти. Це можливе місце видобутку уранової руди. До найближчого населеного пункту Грушівки звідси менше кілометра. До миколаївських хат теж рукою подати. Однак тут невдовзі можуть з'явитися уранові копальні. Якщо таке станеться, розповідає місцевий мешканець за сумісництвом кандидат екологічних наук Олександр Петровський, замість полів буде пустеля. У повідомленні йдеться про те, що видобуток буде проводитися до 300 метрів звіддалі від будівлі. Тобто вони за повідомленням, якщо проходить згода, можуть видобувати уранову руду під хатою. Олександр Петровський народився і виріс у Миколаївці. Мріє жити тут із дружиною та сином. І вже 20 років, як займається бджільництвом. Тепер улюблена справа життя під загрозою, як і саме життя. Якщо тут почнеться видобуток урану, то такого меду тут не буде вже. На мітинг попри робочий день зібралися більше 300 людей із Миколаївки та сусідніх сіл. Усі як один проти видобутку урану поруч зі своїми оселями і закликають приєднуватись до боротьби інші громади. Ми б дуже хотіли, от наша громада, щоб приєднувалися інші люди. Я от говорю, що якби от так подивитися так геолокацію цієї точки, де ми знаходимося, так от у нас он Багліцький коксохім, він за нами, труби буквально видно звідси. 15 хвилин і у нас починається вже Дніпропетровськ, Краснополя і так далі. От в ту сторону я трошки руками махаю, Сурсько-Литовське їм можна привіт передавати. На мітингу вирішили якомога більше написати листів із зауваженнями і направити їх до Міністерства захисту довкілля, аби запобігти видобутку урану. Зібрали підписи та ухвалили резолюцію, яку направлять до районної, а потім і обласної ради. Без відома мешканців у цьому районі дозвіл на користування надрами. З метою їхнього геологічного вивчення компанії «Атомні енергетичні системи» надали ще у 2016-му. Тоді за це проголосувала обласна рада. Учасники мітингу вимагають скасувати ці рішення. Ми вимагаємо, щоб було скасоване рішення, яке прийняла обласна рада у 2016 році без погодження з місцевими мешканцями. Ми вимагаємо, щоб на законодавчому рівні виключили можливість вилучати землі територіальної громади, які потім дадуть змогу вилучити наші землі і без нашої згоди видобувати цей уран. В обласному департаменті екології заспокоюють, дозвіл на вивчення ще далеко не початок робіт. Зі свого боку обіцяють теж направити звернення до Міністерства захисту довкілля. Якщо громади, місцеві громади будуть проти такого будівництва,
то навряд чи там буде і земельні питання, будуть і питання там знаходження інфраструктури, будівництва інфраструктури, діяльності цього виробництва. Ну, тобто отримання спеціального дозволу – це не кінцевий результат. Категорично не можна допускати початку розробки нових родовищ, переконаний директор Центру екологічного аудиту професор Григорій Шматков. На Дніпропетровщині і без того захоронено 90 мільйонів радіоактивних відходів. Там буде не тільки локальне одне місце, там буде багато різних участків. Крім того, на поверхності буде відбуватися первичное извлечение урана на поверхности, на производственном комплексе, то есть первичная концентрация этих растворов. И если начнется закачивание, и потом эта вода может столкнуться с водоносным горизонтом, и мы получим отравление колодцев у жителей. Новий видобуток, як його планує компанія «Атомні енергетичні системи», може призвести до непоправних наслідків – отруєння ґрунтів та підземних вод. Моє мнение – допускати в нашей области такую работу нельзя. Анастасія Невірна, Сергій Файзулін, Віталій Шалдов, Андрій Сергеєв. Тиждень на Д1.